Це вулиця Степана Бандери, 1 у Чорткові. За будинком місцевого жителя Івана Лещишина проходить каналізаційна труба. За словами чоловіка, після дощу відходи витікають з труби та потрапляють в річку. У нас проблема одна, що стічні і каналізація витікає, що от самі бачите, що йде в річку. Коли дощ, і ту фонтан до 2 метрів. 2 метри догори. Близько вікна, нема права відкрити вікна, бо видите і чуєте запах. Всі фекалії, все, що хочете. І шприци, от тут діти, внуки не мають права випустити, бо тут все є. Ходили в водоканал, казав, щоб кришку зробили, то видите самі. Понижні 3 місяці тому забило трубу, почистили і кришки не зробили. Тут, ну які перевірки, водоканал. Водоканал проходив, дивилися директори водоканалу, але результату ніякого. Жителька Чорткова Любов Громко каже, така ситуація тут більше 20 років. Кожен рік міняються, начальство міняється, уваги не звертає, ми звертаємося до них, вони на нас не звертають уваги. А як йде дощ, фонтан на 2 метри є. Тут витікають різні памперсів багато, шприців знаходимо. Ну та з лікарні там викидають теж, бог зна що, якісь пеленки, щось все летить. На подвір'я неможливо вийти, бо весь час чути цей сморід. Цю світлину вчора в соцмережі Facebook опублікувала Лілія Мельник. Так виглядає труба після грози. Зараз ми знаходимося біля місцевого водоканалу. За словами працівниці цієї структури, яка нам не представилася, начальник зараз у відпустці і всі інженери на викликах. Коментувати ситуацію сьогодні ніхто не буде. Також, за її словами, скарг від місцевих жителів на вулиці Бандери 1 не було. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини.